Думаю, після першого вчорашнього класу вже трошки розкрилися, так, розвеселилися, і вже простір відкритий, і ви зможете сповна вже включитися в заняття. Представлятися я особливо не буду, я Юрій Сулик, і якраз сьогодні ми будемо працювати з практикою адхо-йоги. Постараюсь сьогодні цю практику зробити цікавою, нестандартною, такою рольовою. Ми перенесемося на поле бою, будемо там воювати, станемо кшатріями, так, в Махабхарату перенесемося. Ну, це все буде цікаво, я думаю, вам не банально. Власне, кілька слів, поки там, бачите, що простір відкривається. Сама адхо-йога, вона формувалася не як щось, якась там фішки, нестандартні речі включити в систему. Формувалася як така об'єктивна, раціональна система, яка має давати результати. І коли в тебе займається велика кількість людей, ти бачиш за якийсь час, що з'являється така річ, як плато. Тобто людина бачить результати 3-6 місяців. Після цього часу результати якось починаються повільніше проявлятися. Тому в адхо-йозі почались додаватися різні цікаві елементи, які були не маркетинговим якимось ходом, а навпаки, скоріше для того, щоб людина постійно могла рости. І так сформувалася центральна ідея. Власне, розвиток починається там, де закінчується зона комфорту. Тому, якщо хтось щось пропустив, не розуміє, де він попав, що вам має бути комфортно, то вам буде дуже так гаряче, весело, і я думаю, що от кожен з вас отримає хороший результат. А добре, зараз ми підводимося. Заняття складається з блоків. Ми будемо поступово кожен наступний блок розвивальним чином продовжувати. Він буде розвивати попередній, і таким чином до кінця заняття ми отримуємо цільний результат. В чаті я також оголосив, що ви взяли купальники. На кінці ми зайдемо, думаю, в море. Буде гарно. Знімальна група є, квадрокоптер є, все буде ефектно виглядати. Добре. Для того, щоб я розумів, наскільки ви будете в темі рольової гри, хто знає, що таке Махабхарата? Підніміть руку. Добре, відсотків 20. Хто знає, що таке Бхагавад-гіта? Підніміть руку. З кришнаїтами більше знайомі. Добре. От, власне, ми перенесемося в епос Махабхарату, в частину Махабхарати Бхагавад-гіту. Це такий текст, який багато традицій кришнаїти використовують. І в нашій традиції ми його використовуємо тільки з різними трактуваннями. Суть цього епосу – це там такі бойові дії, Курави, Пандави на поле бою сходяться. І тут такий лучник Арджуна каже: слухай, Крішна, я не хочу воювати, мені не миле оце все, я хочу скласти лук і не воювати. І Крішна тут каже дуже цікаві речі: слухай, ти що, дурак, давай, не можна так, це твоя дхарма. І починається дуже цікава історія, яка пройшла тисячі років. І, власне, ми чуть-чуть в оцей епос перенесемося. Зараз нам потрібно виставити стопи ось так от паралельно, випрямитись, витягнутись. Це налаштування. Сама практика завжди починається із налаштування. Я хочу, щоб ви прикрили свої очі, витягнулися в просторі. Пісок дає таку своєрідність, м'якість під ногами, яку в студії зазвичай ви не відчуваєте. Відчуйте те, що ви ногами чітко стоїте, як тільки можете вкоріняєтеся. Всередину у вас стійка основа. І верхня частина, маківка, витягується вгору. Ви відчуваєте витягнуте тіло, розгорнуті плечі, закриті очі. Зараз, не сприймаючи це якось візуально, відчуйте, де ви, на рівні тіла, на рівні запахів, на рівні слуху, все по-новому. Вдихніть цей своєрідний запах, який тільки тут. Почуйте реальний звук моря. Зрозумійте, що ви в цьому просторі знаходитеся, і вам в ньому комфортно. Ви не відчуваєте себе чужою в цьому просторі. Навпаки, ви є частиною цільного поля. На обличчі дуже легенька посмішка. І вся наша увага на тіло.
ми будемо працювати і з тілом, і дозвольте собі легенько колихатися вперед-назад. Трішки масу тіла переводити в носочки, в п'ятки. Ми біля моря, і зараз уявити, що ми в водорості десь там, у воді, які колихаються під дією течії, хвиль, дуже легко. Можете чуть більше, але щоб не втрачати рівновагу, і навіть додаємо отак от по колу, трошки по колу ми колихаємося. Кожен момент часу сотні наших м'язів синхронізують свою дію. Це все відбувається автономно, і в побуті ми на це зовсім не звертаємо увагу. От зараз, коли направляємо увагу, це одне із тих критерій, що йогу робить йогою. Наявність уваги на процесі, усвідомленість самого процесу виконання. Можемо в іншу сторону. Тільки не втрачаємо рівноваги. З черговим дихом ми випрямляємось. Видихом відкриваємо очі. Потягуємося вгору вдих. Видих. Глибокий вдих, не обмежуйте своє дихання. Видих, долоні разом. Своє заняття я починаю з короткої мантри, мантра на санскриті. Мантра вдячність вчителям, наставникам, гуру. Всім тим особистостям, які нам передали йогу, практики. Гуру Брахма, Гуру Вішну, Гуру Дева Махашвара, Гуру Сат Шат Парабрахма, Тасмай Шрі, Гурава Намаха. Ом Шалендро Вадимахі, Йога Раджає Тхімахі, та Йога Ракша Праджна Даят. Ще раз потягнулися вгору вдих. До вдих потягнулися вгору. Видих вперед. Вдих вгору. Видих бік. Вгору вдих. Видих, глибоке дихання. Вдих. Видих вниз, потягнулися, вгору вдих, видих. Як я обіцяв, у нас буде рольова гра, заняття. Уявляємо ось це військо пандавів, які крокують на Курукшетрі. Це сюжет Бхагавад-гіти. І перший варіант, це буде, в принципі, контекст розминки, розминальних елементів, віньяс і самої практики. Що нам потрібно зробити? Ноги поставити ширина плечей. Коли ми будемо підніматися, от одну ногу ми ніби чуть-чуть піднімаємося, масу переносимо на іншу. От ліва нога, ліва рука, ми кладемо ось таким чином руку. І видих на кінчику пальця. Нам треба зробити чіткий видих через рот. Після цього ми йдемо на іншу сторону. Такий марш, марш піхоти. Дихальна активація, аналог Капалабхаті. Почали. Чим далі ми кладемо палець, тим нам важче спрямувати ось цей потік повітря. Ага. Продовжуємо чітко живіт. Ми відчуваємо, що дихання відбувається через живіт. Ми видихаємо через живіт. Вдих живіт вперед, видих назад. Ноги починають чуть-чуть напружуватись, активовуватись, незважаючи на нібито те, що ми ще нічого не робимо. Супер.
Тепер робимо вдих, руки в сторони. Затримка. Після вдиху затримка, руки склали. І видих вниз. Втягуємо живіт у Діяна Банха. Думаю, більшість знайомі. Вакуум. І такі ще три цикли. Вдих. Затримка. Видих. Втягнули живіт у Діяна. Вакуум. Відпустили ще два цикли. Вдих. Затримка. Видих. Втягнули живіт. Вакуум. Останній вдих. Затримка. Видих. Втягнули живіт. Відпустили. Молодці. Вдих. Видих. Вдих. Вдих. За піхотою на Курукшетрі йде вже елітний офіцерський склад, і це буде виглядати ось таким чином. Руки складаємо рівень ключиць. Почергово ми будемо робити також видих, скрутка. Ми стараємося коліно лівої, в даному випадку ноги, правий лікоть. І видих через лікоть такий же самий, тобто виглядає це так. Ротаційні елементи. Почали. Вище піднімаємо коліно і стараємося більше плечовий пояс. Хоча це я все оформлюю в справді якийсь сюжет, насправді це продумані віньяси, пов'язані з розминкою в даному випадку тіла, дихання. Тримаємо. Один із таких принципів, які я б не хотів в атко-йозі, щоб були, це практика є скучною і одноманітною. Тому я завжди стараюся в цю практику приносити цікаві речі, зберігаючи при цьому і розвиваючи максимальну ефективність. Чіткий видих через рот, рот трубочкою. У вас, по суті, отвір менше, чим от кількість повітря, яке хоче вийти. Ось ці коливання тиску дуже цінні. Фізіологічні аспекти ми зараз не будемо розглядати. Вдих ніс, видих рот. Вдих ніс, видих рот. Супер. І знову така сама послідовність з невеликою відмінністю. Вдих. Затримка. Бавимося, можна так сказати, з концентрацією кисню вуглекислого газу. Зараз ми робимо видих, але вже не статичне втягнення живота, а агнісара кріятхавті, руки животом. Видих. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знову вдих, ще три цикли. Затримка.
Видих. Рухи животом. Мають бути перепади тиску. Від'ємний додатній. Від'ємний додатній. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 2 цикли. Вдих. Насправді все, що ми робимо, готуємо вас до основного блоку занять, який вам треба буде пережити чуть пізніше. Видих. Рухи животом. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Останній вдих. Затримка. Видих. Рухи животом. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відновне дихання. Видих. Вдих. Видих. Вдих від самої нижньої до самої верхньої точки і навпаки видих від самої верхньої до самої нижньої. Вдих. Вдих. Видих. Добре, добре. Ви ще дуже-дуже серйозні. Далі йде кінота. Помаленьку буде серйозність пропадати. Передній край килимка. Марш кіноти. Як це буде виглядати? Дивіться уважно. Ми робимо перший елемент тільки на одну ногу. Нога йде назад. Це вдих, крок, випад, видих, вдих і видих, вдих, баланс, баланс, так. 16, 15, 14, 13. 12. Широкий крок. 11. Чітке дихання. 9. 8. Скільки ви сьогодні за заняття переживете? Аж просто радість наповнює моє серце. 5. 4. А це тільки ви до поля бою будете доходити зараз. 2. Один. У нас є дві ноги, і це прекрасно, звісно. Ми робимо на іншу сторону. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чіткий вдих ніс. Видих рот. Коли ви все робите, ви через живіт видихаєте, через діафрагму. Дихання наше все. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Класно. Чуть-чуть активність з'явилася. Хто скаже, чим війська древності відрізнялися наявністю якоїсь складової від індійських військ. В індійських щось було особливе, якісь особливі тварини. Підказка. Слони. Слони. На четвереньки. Тільки коліна підняті. Чуть-чуть коліна підняті. Долоні під плечима. Постійно тримаємо свою рідну планку. І почергово права, ліва нога. Ось таким чином. Старайтесь коліна вище не піднімати. 16, 15, 14, 13,
12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, коліна не треба опускати, 3, глаз алмаз, 2, 1. Звичайно, слони без навізника – це, ну, яка суть? Треба, потрібно віртуозний наїзник, вершник. Який це? Ми робимо ось таким чином. Вершник слона, вдих. Твоя рідна собака з призігнутими ногами в колінах. І видих. Вдих. Інша сторона. Розвертаємо носочок. Вдих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Красиво робимо. Я скажу більше, нас зараз фільмують, і цей клас будуть переглядати багато років. Люди з різних міст України. І колись ви його увімкнете і побачите, як ви халтурили. Ну, наше вам цього. Війдіть в історію достойно. 10. 9, 8, це тільки розминка. Ви не думайте, що ми зараз ще працюємо. 7, 6, не хочу, у вас склалось якесь таке неправильне враження. 5, 4, 3, 2, 1, класно. Є особливі рід військ, які там пробираються через хащі, вони такі ніндзя, називаємо древній Індії. Проміжні елементи – це є вдих. А? 3, 2, взагалі погана прикмета на розминці втомитися. Дуже погана. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Можете підвестись. Звичайно, основною персоною в Бхагавад-гіті є лучник Арджуна. Як ми можемо лучників пропустити? Частина людей розвернеться до мене, ну, в одну сторону, відповідно, ви до мене в іншу сторону. Що ми зараз робимо? Максимально широко ось таким чином ноги, так, щоб ось гомілка була чітко перпендикулярно, вертикально. Коліно в сторону, стегно, носочок одна лінія, носочок вертикально. Кулачок, мудра, великий палець всередину. Ми будемо робити ось такі переходи. Постійно відводячи призігнуту ногу в коліно в сторону. Це важливо. Механіка форми. Лікоть так от ми ж тятиву затягуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Вже чуть-чуть тепліше стало? І посмішки на обличчі. Це прекрасно. Не люблю, коли йога скучна. Всі такі, от. Далі. Ми лише підійшли до поля бою. І тут вже оці всі солдати, війська розуміють, що зараз ось-ось почнеться. І щоб не нервувати, вони починають себе вже остаточно активовувати. Яким чином? Перший елемент. Ми робимо синхронно. Права нога, дві руки в сторону. Вдих, видих. Вдих, видих.
більше коло. В анатомії називається циркумдукція. Такий круговий рух, хороший. 12, сонечко. 11, 10. Вона буде підтримувати мене в тому, що вам було не холодно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Те саме в іншу сторону. Як нога, так і руки. Старайтеся більшу амплітуду. Взагалі плечові та застегнові суглоби, вони схожі по своїй будові. Вони найбільш такі рухливі. І оцей рух ми хочемо використати. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Трошки відпочили. Війська. І тут іде така команда, зазвичай в Древній Індії це така ракушка, в яку трубили, який звук, великий звук, там всі починають трубіти. І армія стає в бойове положення. Ну що ж поробиш? Вірабхадрасана 2. Дуже таке класичне положення. Зразу скажу, як ми плюс-мінус виставляємо стопи, підошви, так от. П'ятка передньої ноги має бути по центру задньої підошви, так от візуально. Далі ми достатньо широко опускаємо таз, розвертаємо таз максимально вперед, відналаштуємо цю асану чуть більше, а коліно йде в сторону. Від того, як ви її відналаштуєте, буде дія. Ви можете щось таке зробити, а можете зробити саме асану, про яку я говорю. І це дуже велика різниця в цьому буде. Коліно активно в сторону, клубові кістки таз ми закриваємо вперед. Носочок задньої ноги більше всередину і чітко підошва на, відповідно, хотів сказати, підлозі на піску. Плечі над тазом, тобто нема цього. Погляд вперед і нижче присідаємо, прям низесенько-низесенько. І вперед, ми ж воїни, не якісь там здохляки, так? Воїни. Ось, серйозні воїни. Ірина і Міша, яким ми сьогодні потім велике дякую скажемо, що ми можемо їх зріти в бою. Вони просто вже прийшли цей бій зі мною. Нижче, нижче, нижче присідаємо. Ще ми не розуміємо, де ворог. Нам треба просто отак от стати, щоб ворог зрозумів. Ми серйозні. На обличчі оця доблесть. Так, Марина? На обличчі доблесть. І вперед дивимося. Там 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З цього положення на іншу сторону. Так склалося, що ми в досить невигідному положенні, що нас каурави будуть зліва і справа атакувати, та ми справимося. Тому давайте на іншу сторону, щоб ворог там розумів, що ми з двох сторін. Нижче присядьте. Призігнута нога передня, коліна постійно назовні, таз вперед. Носочок задньої ноги більше всередину. І ми фіксуємо це положення 10, 9, 8, задня нога рівна в колінах. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, лучник. Ми достатньо широко розводимо ноги. Широко, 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 широко. Постріл вперед. Після цього ми передню ногу призгинаємо, задній носочок всередину і робимо ось таку утхіта паршваконасану. Ми показуємо кіноті, давай, гей-гей-гей! І тут так постріл. І це видих, постріл. І видих. Подивіться уважно за
задньою ногою. Коли ми робимо лучника, ось так от носочок розгорнутий, як і стегно. Коли я йду вперед, носочок і ногу я завертаю всередину. Стараюся вниз опустити таз і подати пряму лінію, наскільки можливо, вперед. Починаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Що там, воїни? Перший фланг. Ви що? Побійтеся шиви. Воюйте. 10, 9, 8. Так, бій розпочався. 7. Ківі деванали історії. Пройдуть тисячі років, ми будемо читати про цей великий бій. 5. Ви вже причесні до цієї історії. 4. Але головне перемогти, бо тих, хто програє, ніхто ніколи не знає. 2. 1. На іншу сторону, я ж сказав, у нас невигідне положення. З двох сторін атака. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Синхрон. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ногу згинаємо більше, нижче таз опускаємо. 8. 7. Пандави. Тримайтеся. 5. 4. У нас суперзброя. Кришна з нами. І Шива. Та й всі хороші істоти цього всесвіту. 2. 1. Ху, перший бій, конечно, такий. Кінота відбила, але тут ми розуміємо, що атака тільки розвивається. Так, можете струсити свої килимки. Є своя особливість роботи на піску. Ми лучник. Бій продовжується, але, уви, зараз нам треба зробити зов бойових слонів. Вдих. Перша фаза така сама. Далі задня нога на носочок. Я завертаю. Вдих. Видих. Вдих. Нижче тази. Воїни, що таке? Видих. 10, 9, 8. Так, треба ще буде разок пройти вишкіл перед наступною битвою. 5, 4. Що хочете? Мирову пити. Яку мирову пити? А, будемо мирову, та буде. 2. Вам ще треба до мирової дійти. 1. З іншої сторони атака. Розворот. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чіткий вдих ніс. Видих. Вдих. Видих. 12, 11. Працюємо. 10. Всіх бачу. Всіх. Настя, Оля, Наталя, Світлана, всіх бачу, всі працюйте. 5. Звичайно, Максим, працюй. 4. На тебе вся опора. 3. 2. 1. Капець. Коротше, пандави йдуть вперед серйозно. І за цим всім військом хоп, на четвереньки. Слони. Коліна припіднімаємо. Хоп.
і синхронно права нога, права рука. Так, ми вже йдемо. Хап! Глаз алмаз. Синхронно коліна майже на піску. Зараз який тренд в світі, фітнес-індустрії, називається Animal Movements. По суті, ми обігруємо те, що в принципі є в тренді. 10. Зауважте, я навіть не 108 кажу. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Крутяк. Слони зробили свою справу. Але в нас є ще залишки того всього війська. І наша розвідка і піхота, спецназ з цим розправиться. Яким чином? Розвідка. Хоп. Побачила. Вгору. Видих. Пішли. Вдих. Видих. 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 Продовжуємо. Клас. 12. Марино. 11. 10. Правий фланг не відстаєм. Лівий. Лівий фланг є рідкіший, так що треба сильніший там. 6. Задні ряди. 5. Що це за хрестики? 4. Хай відьмі. Хоп. 3. 2. 1. Розворот. Хоба. Так, щоб до частяк і ця частина обличчям до мене. Звичайно, бій був сильний. І тут боги, Рудра, прообраз Шиви тупотить, бачачи цей бій, який веде в анали історії. Класичний елемент танцю Рудри. Ноги в сторони. Що ми зараз робимо? Таз фіксований. Почергово ми піднімаємо праву, ліву ногу. Руки ведемо назад за вуха. А ну нормально робіть. Що це за денс? Диско. Це все серйозно, ведичний пантеон. 27. Давайте. 26. 25. 24. 23. 22, Олено. 20. 19. 18. Кароліна, нижче. 12. Забули, як працювати. Давно не бачились. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Тут велика перемога на носі, і все військо починає такий тріумфальний танець, також елемент станції Рудри. Присіли по центру килимка. Забити на килимки. Носочки разом. Стрибочок в сторони, військо радіє. Ха-ха! І видих. Почали. Шістнадцять. 15, 14, ширше, 13, 12, 11, всі працюють, 10, 9, 8, 7, 6, 5,
Швидше 4, 3, 2, 1, на одну сторону армія пристає на коліна. Та, хто там пандавіт? Хітараштха, їхній великий провідник. І вся армія стає, чуть-чуть коліна, дивіться, п'ятка і коліна разом. Ну, фактично разом. Плечі не за стегном ідуть, а в протилежну сторону. Руки підняті, чуть-чуть коліна піднімаємо. Легенька пружинка і такі, хе-хе-хей, класно! Працюємо, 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 працюємо! Максим, геть розслабився. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, розумію, співчуваю, я з вами, 8, 7, 6, повна емпатія, але так треба, 4, 3, 2, 1, в іншу сторону, в іншу сторону. Гей, інша сторона армії, коліно чуть-чуть піднімає, пружинка, і руки вгору, хоп. 16. Ви зможете, коліно майже до п'ятки, плечі в іншу сторону. От, таз, стегно в одну, плечі в іншу. Такий супротив активний. 10. Ви все зможете. 9. 8. 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1. Армія стає в положення Рудрасана. На обличчі благодать, перемога за нами. Стали, стали, стали. Ви що? Нижче, нижче. Сідниці, рівень колін. Руки вгору, погляд легенький такий також вгору. Таз піджимаємо вперед, коліна назовні. Таз піджали, коліна назовні. Руки вгору. Чуть-чуть піджати таз в дно. Ми стоїмо 27. 26. 25. 24. 23. 22. Всіх бачу. Відкидайте зразу з голови дурне. 10. Типу, мені важко. Так важко. Я себе так жалію і перестану зараз робити. 12. 11. Нижче, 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 нижче. Ще нижче. 10. Взагалі травматизм мінімальний тут. Зрідка серце зупиняється, але це дуже рідко. 8. 7. Нижче. 6. На серйозний фестиваль. Це не група «Сонечко», приїхали на його фестиваль, так? 5, 4, 3, 2, і всі зрозуміли, перемога за нами. Так, але після перемоги завжди є святкування. Тому сорі, ми маємо відсвяткувати цю перемогу. Хоч дещо по сюжету пройдемось. Стаємо ось таке положення. Носочки в сторони. Приблизно 90 градусів кут, або десь, напевне, півтори довжини ноги відстань. Досить широко. Супер. Танець переможця. Руки під, оп, під плечі. Що ми зараз робимо? Одну ногу тримаючи прямо підошву постійно на підлозі, спину випрямляючи вперед, маківку вперед, куприк назад, ми робимо ось такий вдих і видих, рух в іншу сторону. Почали. Арджуна, танець переможця. 10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хоп. Коротше, всі елементи святкування ми не будемо робити. Арджуна і вся армія відсвяткували. І, звичайно, вони йдуть трошки відпочити в сон. Це не шавасана, ні-ні. Просто так от трошки прилягаємо. Дивимося на небо. Дуже класні текстурні хмарки. Армія, і Арджуна, зокрема, прилягли після великої історичної битви, яка війде в анали історії. Після великого святкування, танців, плясок. Звичайно, все було здорово, там та ніякого алкоголю, ні-ні, тільки амріта. Дихання стабілізується. Настає ранок. Арджуна завжди встає в час сатви, в четвертій ранку. Ось, хоча святкування закінчилося в другій ночі, ну нічого. Носочки разом. Арджуна прокидається. Що це означає? Долоні вгору, долоні над міжбрів'ям. Ми робимо з видихом об максимальне округлення і мінімальне відривання попереку від підлоги. Потім ми робимо в сторону, знову вперед по центру, і інша сторона. Секунду. Датчик збоку. Угу. Продовжуємо, продовжуємо. Знаєте, ранок така пора, що не треба прокидати швидко. Ну всі там медики, психологи радять, не треба різко прокидатися. Можна собі це розтягнути на хвилин 5. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, вище, 9, 8, 7, 6. Спину округлюємо. Саме тоді включаються оптимально м'язи пресу і поперек вниз втискаємо. 2, 1. Зафіксували положення, відірвали лопатки, ноги, поперек в підлогу, поперечні м'язи живота. Арджуна вже готовий стати, оцей ривок зараз буде. Ні-ні-ні-ні-ні, назад. Назад, не псуйте собі карму, стоїмо. А карму найкраще чистить, це заняття з йоги. Всі тексти про це пишуть. Оце страждання, яке ви тут переживаєте, воно просто от чистота карми. А потім як це все, знаєте, всі обставини в житті починають вам на руку грати. Ви просто стаєте щасливим, тому що ви чистите карму в заняттях. А ну підніміться, нормально, карма, наше все. 16, 15, 14, що за пенсія? 12, 11. Подивіться, Ярослава, 62 роки, га? В першому ряді. Хто там? Пенсіонер. 10, 9, Макс, 8. Перед тобою, Ярослава, дивись і плач. 4, 3, 2, 1. Такий опа, кувырочок. Арджуна проснувся. Ми проходимо практику. Вона сюжетна, але вона безкінечна. Я людина творча просто. Спину випрямили. Знаєте, куди людина вперше йде після того, як вона проснулася? На якій версії? Це природній процес, і Арджуна, власне, пішов у цей процес. Коліна в сторони.
Але розумієте, травлення річ така специфічна, вона ж не постійна. Що це означає? Стрес був, бій, гуляння. І історія така. Тому ми зараз в мобілізації обіграємо ранковий похід в туалет. Ми будемо наростати. І так до 12, і на 12 це станеться. Ви зрозумієте, що треба робити. Зараз треба спину рівною тримати, коліна в сторони. 5, 4, 3, 2, 1. Сідниці рівень колін, коліна в сторони. 5, 4, коліна ширше. 3, 2, 1, вниз. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову Арджуна пробує. 6, 5, 4, 3, 2. Ну не вийшло, 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Арджуна знову пробує. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 вниз. На 10 почне виходити. Ну, ви зрозуміли. 8. Не в прямому розумінні, надіюсь. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднялися. 8, 7, 6. Спина рівна. 5, 4, 3, 2, 1. Я знаю, починаю вставляти. Так задумано. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8. Сідниці рівень колін. Озирніться. 5 на себе. 4, 3, 2, 1. Вниз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднялися. 10, 9. Спина рівна. 8, 7. Без ліктів. 6, 5, 4, 3. Перестаньте. 2, 1. Вниз. Ще двічі. От зараз саме те, що треба. Я можу передати дуже художньо, що ви відчуваєте. Як квадриці спечеється, все інше. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднялися. 11, 10, 9, 8. Молодці. 7, 6, 5, як то кажуть, хай Бог милує. Ви чого сіли? 4, 3, 2, 1, вниз. Ви чого сіли? Вам важко? Ви не можете? Ви втомились? Останній. 12, 11. Сидимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднялися. Останній. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 1. Арджуна піднімається. Ви молодці. Ну і зараз починається основна частина занять. Арджуна проснувся, і після цього всього він іде займатися. Передній край килимків. Вибачайте. Ви думали, що ви зараз основну вже пройшли? Передній край килимків. Носочки разом. Звичайно, Арджуна такий великий воїн, тому що в нього є суперзброя, адхо-йога, якою він займається кожен ранок. Носочки разом, дещо зміщуємо масу тіла наперед, на носочки.
Штовхаємо таз вперед, піджимаємо сідничні м'язи, підтискаємо трошки живіт, підбираємо, розширюємо нижні ребра, розкриваємо грудну клітку. Стараємо поступово піти назад в прогин, не занадто великий, акцент більше на витягування. Якщо дискомфорт в попереку, ззаді руки, район крижі, крістець. І стоїмо в цьому положенні деякий час, максимально витягуючи. Зараз почалася статика, 10. Адхо-йога – це комбінація статики, динаміки, різних режимів роботи. 8, 7, більше плечі, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі рахунок продовжується, але частині людей, кому нічого втрачати, можуть витягнути руки. І піти з руками назад. Десь на поперек кілька разів зростає навантаження. 8, 7, 6, 5, 4. Акцентуємо витягування. 3, 2, 1. Ми стараємося ліве передпліччя опустити на підлогу. Живіт максимально близько до стегна. Права рука вгору. Підошви, передня підошва з сторони великого пальця чітко на підлозі. Стопа хоче розвернутися, ми цього не дозволяємо. І погляд вгору, скрутка. 12. Задня нога в коліні рівна. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5, молодці, 4, 3, 2, 1. З цього положення ми вкладаємо два передпліччя на підлогу. Заднє коліно ми ще не вкладаємо. Стараємося, щоб плече було над носочком приблизно. І спину, наскільки можна, випрямляємо. На цьому всьому фоні я розумію, задня нога вже проблема, коліно опускаємо на підлогу. Спину максимально витягуємо вперед. Таз штовхаємо вниз, спина максимально рівна. При можливості можна руки ось так от на долоні перевести. І ми хочемо праву підмишку, наскільки можна, опустити до носочка. Можливо, поправити брови великим пальцем. Підмишка тут, ми хочемо на носочок опустити. Спина максимально рівна. Правильний фізичний розвиток – це коли в адекватному співвідношенні є силова практика, гнучкість, динаміка, статика, координація, реакція. Це все, що ми зараз робимо. 8, 7, нижче, 6, ви хочете лягти фактично, 5, 4, всіх я бачу, 3, 2, 1, з цього положення. Як кажуть, хай Бог милує, ми переходимо в наступне положення. Передня нога під прямим кутом. Супінація тазостегнового суглоба. Стараємося, можете бачити по асистентах, я в різних площинах, стараємося не сісти на бік. Це зовсім не наша задача, сплетіння тримати по центру між коліном і підошвою. Можемо припідняти бік. Це спрощений варіант. Ось таким чином робити, якщо немає пропців, допоміжних моментів. Всі інші, хто може, опускає повністю. І хто може, правим плечем притискає праве коліно, лівим плечем ліву п'ятку. І міжбрів'я на підлогу. Завертаючи задньою ногою таз. Таз не перекошений, наскільки це можливо. Відпочиваємо. 10. Те, що ви так любите. Розтяжки. 8. 7. І також ми тут задіємо ряд надважливих м'язів, зокрема грушеподібний. 5. Так званий синдром є грушеподібного м'язу. 5. Коли стріляє там в сідничній зоні. 4. Така практика є хорошою профілактикою. 3. 2, 1, які ви молодці, і Адхо Муква Шванасана, собака, дивиться вниз.
Коліна можна спочатку чуть-чуть призігнути, максимально долоні відштовхують вас від землі. На цьому всьому фоні ми вже випрямляємо ноги в колінах. Заводиться. І відштовхуємо таз вгору. Задня поверхня витягується. Стараємося витягнути ноги в колінах. П'ятки дотягнути до підлоги. Стаємо і вище. Все більш рівна задня поверхня. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, тримаємось, чотири, три, два, один, ліва нога вперед. Притому тримаємо передню підошву на підлозі без перекосу на бік. 12. Нижче таз, рівніше спина. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Два передпліччя, можна заднє коліно опустити на підлогу. Можна перейти на долоні. Наша задача нижче опустити корпус вниз, витягуючи спину. Нижче, хочемо ліву підмишку до носочка. Нижче опускаючи. Ліве плече максимально до носочка. 10. 9. 8, 7, ще трошки, 6, ще трошки, 5, 4, 3, 2, 1, передня нога в коліні під прямим кутом приблизно. Оп. Заднім носочком завертаємо таз наскільки можна. Кому треба, коліно піднімає. Хто може, опускає. Сонячне сплетіння по центру, між коліном і підошвою. Долоня до долоні. Таз закриваємо. Стараємося нижче. Десять. Дев'ять. 8, 7, 6, тримаємось, 5, тримаємось, 4, 3, 2, 1, з цього положення назад, собака дивиться вниз. Максимально випрямляємо ноги. Відштовхуємо куприк назад вгору. Ліва нога по центру, праву ногу піднімаємо вгору. Максимально стараємося не розвертати таз в сторону. Таз ліва і права сторона закрита. Ногу можна менше піднімати, але ми стараємося її піднімати без розвороту тазу. Вже останні такі штрихи, які як картину ти малюєш. Потрібно цільність включення, великий сідничний м'яз зараз, середній сідничний м'яз. 8, 7, 6, вище ногу, 5, вище 4, 3, 2. З цього положення та сама нога, тільки ми йдемо в планку. І в планці ми стараємося правим коліном дістати лівого ліктя і зависнути. Округлена спина, долоні в підлогу. 10, трошки, 9, м'язи в пресу вімкнулися, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Один собака вниз, піднімаємо іншу ногу вгору, ліву. Мало би бути принаймні. А оскільки я знаю, що часто люди путають ліве і праве, то просто іншу. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Планка. Ліве коліно до правого ліктя. Спина округлена. Вам не має бути легко, ви не маєте бути розслабленими. Так виглядає фізичний розвиток. Коли ми створюємо стрес і тіло адаптується. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Які ви молодці. З цього положення ми переходимо, коліна опустили. Баласана. Давайте так. Баласана. Зазвичай скарг на цю асану немає. Ніхто не каже, рахуйте вже. Не рахуйте. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З цього положення ми випрямляємось, сідаємо, тобі ж, витягуємося вгору. Я думаю, аплодисменти тут. Витягуємося. Потім. Тягнемося вгору назад. Я ще подумав, чого зараз ви аплодисмент. Асана сподобалась, мабуть. Більше випрямляємось, руки назад за вуха і легенько. Так. Розгинання. Розкриття. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З цього положення права рука залишається, фіксуємо замочок ліве. Наскільки може. Нам треба обертальну манжету плеча вімкнути. І стараємося лікті в сторони відвести. От кілька етапів. Спочатку вам треба дістати. І при можливості можна чуть-чуть пробувати назад відводити. Без контакту. Оп. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Зміна. Підтягуємо. І те саме. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, 1. З цього положення ноги випрямляємо, ліктями витягуємо поперек. Ліва і права сторона тазу один рівень, немає косу. Наскільки вам виходить? Якщо вам потрібно по відчуттях, ви ліктями знову довитягнули себе з попереку. Постійні тракції мають бути тягнення на фоні витягування. І випрямлення ноги.
спина рівна, нога максимально рівна. Легко ви підтягуєте ногу ближче на себе. В кожного рівень гнучкості різний, дуже різний. Він часто не обумовлений навіть практикою. 8. 7. Ще ближче ногу на себе або рівніше ногу. 5. В залежності хто як. 4. 3. 2. 1. З цього положення без перевалювання в бік ми виводимо ногу в сторону та залишається на місці, бо просто в бік впасти дуже просто. Ліва рука в сторону, ми дивимося на ліву руку, тобто в протилежну сторону, а праву ногу тягнемо в бік. Довитягуємо, довитягуємо. Це вже такі приємні, пасивні. Тут не потрібно виходити з зони комфорту. Різна практика має такі тонкощі. Навпаки, відчувайте, як цільно тіло працює. Людині потрібно зберігати пластичність. Коли вона стає суцільним комком, з'являються великі проблеми. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Молодці. Дві ноги ось так от до себе. Праву ногу ми залишаємо ось так от на підлозі. Ліву ногу обережно для коліна підтягнути. Хто м'яко, коректно, хто досвідчений, пробує нижче піти. Другий етап складності, чуть-чуть нижче. Ось так от завести ліву руку за, от відповідно, бедро ноги. І вільніше, повільно, нога за голову. 10. Ну, я мусив якийсь такий елемент ставити, з яким асоціюється йога, так? Цвяхи, нога за голову, там ще 8, має ж бути такий контент, 7, більше, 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 6, 5, 4, 3, 2, молодці, назад, інша, нога за голову, ну інша не сусідня, звісно. Так, то можна викрутити з ситуації. Перший елемент. Ми робимо ту же ж супінацію всередині, тільки кут чуть-чуть більше, ніж прямий, і підтягуємо до себе. Далі в нас може бути елемент, що ми заводимо ось таким чином. Так? От рука допомагає вниз. Я трошки фоню, коли я опускаюся. Потім так м'яко, так оп, і підлазимо, як жучок. 10, 9, жучки, 8, підлазимо, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз такий останній штришок. Знову відтягнули спину. Вихід. Опа! Сету Бандхасана. Стопи чітко паралельно, шия не затискається. Ми витягнули. Включили великі сідничні м'язи. Максимально стараємося округлити, виштовхнути грудна клітка. Стопи чітко стоять, не на зовнішнє ребро вони переходять, а стараємося внутрішнє ребро також відчувати. Частина людей залишається в цьому положенні. Хто коректно може виконати, переходить в мостик. Повноцінний, руки за голову кладе. Я б рекомендував через носочки. Якщо ви на носочки стаєте, найбільш безпечно для вашого поперека.
він ніби видовжується, плюс один хребець. І стаємо в варіант мостика. 12, 11, 10, вище, вище, тут гарно, гарно, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ми лягаємо в шавасану. Лягли. Станіслав. Лягли. Заспокоїлись. Небезпеки немає. Війна виграна. Розслабтесь. Перший момент, відчуйте, як заняття вплинуло на вас. Ви працювали в різних режимах. Була динаміка, була статика, була сила, була гнучкість. Конгломерат різних технік, які об'єдналися системою, певним чином на вас зараз вплинули, на ваші відчуття. Не потрібно ці відчуття аналізувати, обдумувати. Просто відчуйте, спробуйте пригадати картину відчуттів до заняття і зараз. Це дуже важливо, тому що зміни завжди є, їх треба відчувати. Відчуйте своє дихання, дозвольте диханню бути вільним. У вас і нас загалом, всіх людей, сковує напруга. І ця напруга в першу чергу можна відчути своїм диханням, що воно поверхневе, неглибоке. Ви навіть не можете глибоко вдихнути і видихнути. Коли зможете чуть-чуть змінити своє дихання, зробити його більш довгим, відчути крайні точки вдиху, крайні точки видиху. Ви відчуєте, як ваш розум, ваша нервова система починає розслаблятись. Зосередьтесь зараз на диханні животом. Живіт – наше все. Відчуйте, як на вдисі живіт піднімається, на видисі опускається. І на цьому всьому фоні відчуйте, зосередьте слухову компоненту на море. Відчуйте шум хвиль. Унікальне місце, унікальна можливість практикувати на березі з реальним звуком моря, який особливо впливає на нас, на нашу психіку. Відчуйте, що ви є невід'ємною частиною цього світу. Кожен з нас є тотожний в своїй природі. Кожен з нас є одним цілим. Різниця в деталях, які надбудовані. Навіть море, світ, планета і ми мають от саму, якщо подивитися в природну, одну і ту саму природу. І в цьому місці є можливість відчути ось цю єдність нашої глибокої природи. Не відділяйте себе від світу. Ви є частиною цього світу. Ви є невід'ємною частиною цього світу. Відчуйте оцей звук хвиль, які набігають, відбігають назад. Це звук життя, безкінечного життя, безкінечного кола життя, переродження, взаємозв'язків.
рухи пальцями рук, ніг дозволяємо собі. Глибокий вдих, глибокий видих. Призгинаємо ноги в колінах. На бік повертаємося. І повільно сідаємо. Потягнулися вгору, вдих, видих. Вгору, вдих. Долоні разом. Гуру Брахмо, Гуру Вішно, Гуру Дева Махашвара, Гуру Сад Шад Парабрахма, Тасмай Шрі, Гураве Намахам, Ом Шалендра Вадимахі, Йогараджає Тхімахі, Та Йогаракша, Праджна, Даят. Потягнулися вгору, вдих, видих. Намасте. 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 Заняття завершене. Як ваші відчуття? Добре? Останнє. Ну, я хотів дати важче заняття, але я подумав, що треба відкрити все-таки із такого компромісного. У нас залишилася остання родзинка, називається Плавіта Садхана, тобі ж купання в морі. Давайте от квадрокоптер над нами, я ж казав, беремо купальник і заходимо всі в море. Це ж його фестиваль на березі моря. Всі близенько живуть. І все. Ха!